чоловікам я дійсно рада бачити тут вже знайомі обличчя, друзів, партнерів, людей, з якими ми сиділи за одною партою, навчалися у наших друзів з Польщі. Яким чином почути громаду, яким чином почути і побачити, що саме потрібно змінити, які є виклики сьогодення, які від нас, як керівників і з органів самоврядування, потребують зміни. Дійсно, деякі нюанси і моменти нас повергали в шок, але потім ми розуміли, що дійсно поради наших друзів з Польщі дійсно є слушними. І вже на практиці, і в Решетилівці, і в Карлівці, і в Опішні, да, ми проводили ті громадські обговорення, залучали людей до висказати свою думку щодо покращення стану територій навколишніх, щодо тих проєктів, які потребують змін. Я сподіваюся, що набуті знання нами і час, проведений з нашими друзями, не канув марно.